Шкода Фабія заїхала з проблемою. Витік весь фреон і на дорозі прям пішла пар із цього. Розібрав, бампер зняв, подивився, і тут виходить ось в цьому місці, конкретно тут. Таке враження, якщо попав камінь або ще щось, і весь фреон просто звідти тече. От зараз я подаю воздух. Такс. Зараз буду пробувати якось паяти. І так вдалося мені запаяти сам радіатор припоєм Castoline. Є такий американський припой в мене, інколи ним користуюся. Зараз роблю вакуум, і в вакуумі ми бачимо, що все добре. Поставлю на провірку, будемо бачити. Якщо все буде добре, я думаю, що система ще попрацює. До слова сказати, новий радіатор коштує десь порядка 1800 до 2000 гривень. Я думаю, що наразі можна буде обійтися цим ремонтом. Заправив я машинку, все як має бути, 500 грам. Значить, по давленню у нас норма. По температурі, температура в салоні зараз 10,5 градусів видає. І пробуємо на утечку. Як бачимо, нема ніяких пузирів, все добре держить, кондиціонер справно працює. Ну, я думаю, що на цьому ремонт закінчений. Треба скласти бампера, все докупи зібрати і можна віддавати клієнту. Дякую всім за увагу. Якщо є якісь проблеми з кондиціонерами, звертайтесь. Будемо лагодити. Всім до побачення.